Привіт, друзі. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм-посилання у шапці профілю. Володимир Путін продовжує свій військовий шлях. Вчора, 17 квітня, він зустрівся з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу, щоб обговорити хід військових навчань Тихоокеанського флоту. Шойгу доповів, що Тихоокеанський флот відпрацював питання застосування стратегічних підводних човнів. Мовиться про атомні ракетоносці. Про це одному з українських змі сказав військовий експерт Олег Жданов. Як зауважує Жданов, за останні п'ять років Тихоокеанський флот отримав дві одиниці найновіших. Підводних човнів класу Барей, хоча там є проблеми з ракетами, тому що вони створювалися під булаву, яка свого часу не полетіла. Генеральний конструктор застрелився у 2018 році, а проєкт закрили. У 2020 році його відновили, тому що адаптувати ці підводні човни під ракету калібр виявилося доволі проблематично. Усі чотири нові човни Чорноморського флоту застосовують ракети калібр підводного базування. Наймовірніше теж саме зроблене на Тихоокеанському флоті. Зазначає військовий експерт. Після доповіді шойгу Кремлівський диктатор заявив, що пріоритетом застосування збройних сил Росії. Є передовсім український напрямок, але завдання розвитку флоту ніхто не скасовував. Завтра, 19 квітня, почнеться завершальний етап навчань. Росія хоче додати повітряну компоненту ядерної тріади стратегічні бомбардувальники ракетоносці ту 95 і ту -160. Вони здійснять Вони в центральну частину Тихого океану з імітацією завдання ударів по корабельних угрупуваннях умовного противника. Ми розуміємо, про кого йдеться, звісно ж, про флоти як США, так і країну, учасниць навчань. Підсумував військовий експерт. Водночас, військово-політичний оглядач Олександр Коваленко підкреслює, що перевірка тихіокеанського. Ко флоту ВМФ Росії це спроба показати свою боєздатність і налякати Японію, і США, системи ППО російських флотів недосконалі та застарілі, що і показало потоплення флагмана Чорноморського флоту РФ Крейсера Москва. Складно назвати її перевірку раптовою, оскільки весь Тихоокеанський флот активізується, то початок цієї перевірки можна було за сотні кілометрів бачити у вигляді стовпів диму, що діймаються в повітря. Складається враження, що в Ледовостоці просто пожежа в порту сталася якась масштабна. Безумовно, вони зараз намагаються своїм цим тихоокеанським флотом, по перше, налякати Сполучені Штати. Ти не лякати Японію показати свою боєздатність на південну Корею, зокрема, але водночас і продемонструвати Китаю боєздатність цього роду військ. Хоча і Китай, і Японія, і Сполучені Штати прекрасно знають, що російський тихоокеанський флот по суті не боєздатний, ось воно як є. Сказав він. Оглядач зазначив, що ця раптова перевірка збіглася з річницею знищення ракетного крейсера Москва. І це дуже цікава така паралель, оскільки ракетний крейсер Москва було знищено через те, що в нього не відпрацювала його система ППО проти тих засобів, від яких крейсер і мав захищати решту Чорноморського флоту, його системи С. 300 ф просто були ще за часів радянського союзу недовипробованими, особливо в умовах, наближених до реальних бойових дій, і аналогічні системи встановлені на більшості кораблів, які забезпечують прикриття в форматі ППО в Тихоокеанському флоті, говорить Коваленко. За його словами, і навіть нові системи на нових військових кораблях аналогічні мають такі ж самі вади і такі ж самі проблеми, як і старі радянські. Тому з повітря це практично неприкрита армада кораблів, яким у середньому 35-40 років плюс що ж до українського напряму, ми маємо розуміти, що ось ці всі фразочки, які відпускаються, чи то Сергієм Шойгу. Чи то Володимиром Путіним, воєнним злочинцем, який перебуває в розшуку міжнародного кримінального суду, це все винятково формату такого словоблуддя, яке покликане приховати реальну ситуацію, реальний перебіг речей. Одна з яких складових саме полягає в тому, що в них все йде кардинально не за планом резюмував Олександр Коваленко.